повна зала діток, що прийшли до АРФ зон розважитись та цікаво провести час. Адже саме на базі простору від цього тижня розпочинає своє функціонування проєкт «Співдія діти». Ініціативу реалізовують за підтримки ЮНІСЕФ. Проєкт націлений на адаптацію, організацію дозвілля та інших неформальних заходів для хлопчиків та дівчаток від 5 до 12 років. В цілому «Співдія діти» – це проєкт за підтримки ЮНІСЕФ, який направлений саме на роботу з дітками, на їх підтримку, на їх соціалізацію, на їх розвиток. Ми запустилися на цьому тижні повноцінно як стаціонарний простір, тобто найближчі 9 місяців. У нас кожного місяця будуть набиратися групи по 15 діток. Це будуть 4 групи, вікові межі від 5 до 12 років. Щовівторка та четверга тут, в АРФ-зон, з найменшими громадянами працюватимуть педагоги. У мене в даному проєкті вікова група від 5 до 7 років, тобто наймолодші. Ось діток у нас багато, цієї групи у нас 2 групи, тобто ми поділили їх по 15 учасників. Ось по програмі у нас перший тиждень – це професії, тобто дітки дізнаються про нові цікаві професії. Наприклад, перший день – це у нас розробник креативний, потім режисер, тобто щось нове, щоб дітки знали не тільки такі професії, як кухар, там, лікар, хоча вони не менш важливі, але щось нове дітки повинні дізнаватись. Організація дозвілля для малечі розподілена на 3 блоки, розповідає Юліан Кріцак. Це активність, креативність та СПЕМ-дисципліни. У нас є 3 основні направлення нашої роботи – це креативність, тобто творчість, активність і СТЕМ-дисципліни. Якщо ми кажемо про активність, то це руханки, ось щось веселе. Якщо ми кажемо про креативність, то це щось робити своїми руками, щось креативити, думати, робити гарненьке інколи з бумаги, інколи з пластилину, в залежності від того, що можна зробити. І СТЕМ-дисципліни – це основний напрямок, тобто це освітні програми, але які подаються через практичні дії, через якісь практичні завдання. І коли ти на практиці познаєш саме матеріал і інформацію, яка висвітлюється. Заняття відбуватимуться не лише у приміщеннях, а й на свіжому повітрі. Будемо йти на подвір'я. У нас по сусідству дуже класний парк. У нас там буде проходити естафета. Ось дітки очікують. У нас буде уявна подорож в космос. Ось і думаю, сподіваюся, що сьогодні пройде все дуже добре. Працюють тут за представленою методикою. Проте вводять і щось своє, авторське. Все, аби розфарбувати яскравими барвами дитячі будні. Волонтери, що долучаються до проєкту, прагнуть не лише зробити дозвілля дітлахів цікавим, а й пізнавальним та інформативним. Проєкт «Співдія діти», вони надають нам план занять. Ми можемо його видозмінювати, але насправді він дуже класний, дуже обширний, тому там майже нема що додати. Просто в залежності від умов, в яких ми знаходимось, ми відповідно змінюємо формат, в якому воно може відбуватися, або місце. Тобто адаптуємо під місце, де воно відбувається. Але в цілому програма у нас є і вона класна. Нам вдалося потрапити на заняття найменших відвідувачів. Це дітки віком від 5 до 7 років. Приходить малеча сюди з батьками, адже це було перше ознайомче заняття. Мами та татусі діляться, як дізналися про проєкт та чому вирішили привезти сюди своїх дітлахів. Виставили, що є така. Я вирішила привезти, тому що приїхали ми сюди, і поки літо нічим не займається дитина. А так полезно буде. Дітям треба відволікати їх. Точніше, дітей треба відволікати від цього. Це пан Андрій, багатодітний тато. Разом з дружиною та 3 дітками приїхали до Мукачева з Сум. Чоловік каже, що сьогодні як ніколи важливо відволікти малечу від подій, що зараз відбуваються в країні. Тому, коли з'явилася така можливість, одразу долучилися до проєкту. У нас 3 діток, 10, 8 і 4 роки. Більше дружина, мабуть, знала про ці всі хаби, які зараз створюються в місті. В соцмережах дізналися про цей дійсно класний хаб, де можна дітям свою творчість показати і чомусь навчитись. Тому що самі наші діти досить, я вважаю, талановиті, вони хочуть чим займатися. Класне місце, класні люди.
Я думаю, їм дуже сподобається. Такі ініціативи та проєкти позитивно впливають на підростаюче покоління, адже діти – це наше майбутнє. Їхній розвиток та освіта – наше найголовніше завдання.